Так, продовжуємо нашу розробку сайту по статистичним матеріалам. І сьогодні у нас є такі питання для аналізу. Якраз ми можемо е, додати їх у наше тестування. Так, от, можна так написати, наприклад, додамо ці питання. Подивимося, що він зробить. Ну, загальна система у нас будується, де питання зберігаються окремо. Да, от він каже, додамо 7 нових питань до JSON файлу, і вони тут так додаються. Що таке статистика, ну і так далі. Ось ми бачимо, зараз він проаналізує. Ну, а поки виконує агент цей матеріал, ми можемо розглянути, як взагалі у нас відтворений проєкт. Ось ми бачимо, що у нас є якраз рендер, на якому розгорнуто цей сайт. Виглядає він так. Ну, поки ми рухаємося таким шляхом, ми робимо загальну картинку, а потім ми будемо модифікацію робити по там, веб, е, робити більш зручну, по дизайну якісь елементи. І ми побачимо, як це можна за допомогою агенту робити. А зараз це так виглядає. І хвилинку ми зможемо ще побачити на гітхабі, як воно. Наш проект публічний, і можна підключатись до нього, до гітхабу, і собі встановлювати. Далі подивимось, що у нас відбулося. Є питання, які пояснення, і ми можемо з цим працювати. От ми бачимо, що додались ці питання. Ну, відразу агент нам і відповіді надав. Далі наша буде мета перевірити ці відповіді, наскільки вони правильні, і потім можна з ними працювати. Ну, ми бачимо, що є такі кнопки, як підтвердити зміни, і виділена таким іншим кольором. Є буква М. Тобто ми розуміємо, що це модифіковані дані, і так як проєкт я підключив до репозитарію, то ми можемо це дивитись, от, які дані модифіковані, і робити коміти для цих даних. Також ми можемо агенту сказати, наприклад, там, передай в репозитарій. Ну, і там можна просто хаб. Можна так писати. Він українською мовою нормально все розуміє і перевіряє там статуси, він може перевіряти, робити сам коміти, пропонувати. Можна, ну, інколи там доступу йому може не вистачати, це налаштовується, або він сам шукає рішення. Якщо, наприклад, на GitHub саме не може передати закомічене локально, він може сказати, що зробити це самі. Ну, самі ми можемо як зробити? Перейти на це роботу, саму синхронізацію. Також натиснути цю кнопку, і, в принципі, у нас середовище передасть цей коміт на GitHub. Далі ми це можемо побачити. От у нас є GitHub, поновити наш проєкт, і ми бачимо, що зміни так
тих даних, 1 хвилина пройшла по тим даним, які були змінені. Тобто ми можемо подивитись. От. Ці зміни вже передані на наш репозиторій. І після цього можемо в рендері зробити затримання цих змін. От ми, так як у нас створений цей сайт, static сайт, підключений до репозиторія, ми можемо зробити ці зміни, отримати, і він створює новий набір файлів, отримує з репозиторію і будує наш сайт. От ми бачимо. Все, він побудував наш сайт. Ми можемо подивитись, які є. От бачите, у нас вже 16 питань. Тобто було 9. І от ті питання, от, які види зведення, які групування. Ці питання вже додані до нашого веб-проєкту. Ну, можна ще запускати локально, відкривати, написати йому запусти. Ну, в принципі, для локальної перевірки можна так. Ну, якщо встановлений Python, і можна так робити в браузері, там, відкривати, потім і перевіряти. Можна передавати на GitHub і далі там відкривати. От у нас ми бачимо ці питання. Це локальне відображення. Так, тепер ще подивимось по задачам. Трохи у нас є такі задачі. От ми можемо як зробити. Написатиму додай розділ практичних задач. І почнемо з першої. От. Подивимось, що він тут запропонує. От він думає, бачите, пише, що він думає. І далі він перегляне структуру нашого сайту, прочитає дані і починає створювати зміни. Вносить окремий JSON, бачите, в дати додав по завданням. От. JSON формат, він не складний, вам треба його розуміти. Тобто, тут з таких елементів. Ми якби дані формуємо в таких елементах і різними дужками їх виділяємо. Ну, ви бачите, що він додає скрипт, наповнює інформацією. Це ну, як робота з розробником. Тобто ми з вами маємо задачу, нашу мету, і ми кажемо зробити, дивимось результат. Якщо щось нам не подобається, ми можемо його змінити. І в даному випадку у нас агент штучного інтелекту як розробник. Ну, там раніше треба було окремо долучати, а зараз можна вивчити ці інструменти, вони, ви бачите, нескладні для відповіді, і побачимо, що він створив. Так, зараз ми. Так, це у нас. От, спробуємо.
От, бачите, оновили ми на localhost, на нашому локальному веб-сервері. Я натиснув оновити, і ми вже цей сайт підвантажили. І є розділ практичних задач. От, ну, єдине, так, от я, бачите, натискаю на кнопку і чомусь не відпрацьовує. Так, давайте йому напишемо. Так, зараз подивимось. От я йому там проблему описав, яка є, і зараз він ну, подивиться наш скрипт і зможе надати відповідь, щось саме не так. Таким чином, якщо щось побудоване і воно там не так працює, то в даному випадку як ви рухаєтесь? Тобто є сайт, який ви створюєте. Це приклад по статистичному сайту. Ви можете любу ідею. Тут вас хочеться вам якийсь веб-сайт свій на якусь тему, хобі там чи по іншому напрямку. Починайте от це робити, і щось у вас не буде виходити, ви йому кажете, подивись, зроби. Він може щось перебудувати, перевірити. Тому що додавання нових якихось елементів чи блоків, воно може внести зміни в поточні, і треба це тестувати. Він може змінити логіку, от бачите, перебудовує якісь елементи. Но нам, ну, як ми постановку задачі робимо і перевіряємо результат. От ми кажемо розробнику створити, а тепер додай цю панель. І у нас раніше це була людина-розробник, він там щось нам додавав, ми потім це перевіряли, казали йому, от, що зробити. От давайте. Каже, що можна перевірити. От Ctrl-F5 він пропонує перезавантажити. От, бачите, і тепер практичні задачі у нас працюють. Ми на кнопку перейшли, і у нас з'явились ці практичні задачі. Те, що зараз виглядає, можливо, не так красиво, це рішення, це можна от, теж йому сказати, наприклад, надати якісь посилання по дизайну або скріншоти, сказати перероби. Ну, те, що нам подобається. Я думаю, що ми це наступного разу теж перевіримо. Ну, а поки, так як у нас побудована панель і є вже задачі, ми можемо е, на закінчення ще додати, е, наприклад, ще якусь таку частину задач, які у нас є. От прямо йому сюди. Зараз ми закинемо. От, і він починає аналізувати ці задачі, бачите, і додає до нас. І після цього ми зможемо передати на репозитарій, ну і далі оновити. Тобто кожна задача у нас потім з'явиться. Ну, ми зараз, поки він працює, вже не будемо чекати, потім подивимось результат наступного разу.